Звичайно, немає сумніву, що росіяни аплодують тому, що відбувається зараз в Європейському Союзі. І вони сподіваються, що Брекзит може вплинути на послаблення санкцій проти Російської Федерації. Вони сподіваються, що низка радикальних партій в країнах-членах Європейського Союзу будуть вимагати покращення відносин з Росією. Як можуть бути відносини з країною, яка переписала історію після Другої світової війни? Яка просто вторглася на територію України, незаконно анексувала Крим і відправила своїх солдатів і свою армію до Донецька і Луганська. Зараз Сполучені Штати Америки відстоюють позицію, що Росія повинна виконати свою частину Мінських угод. До того моменту, доки це не буде зроблено, навіть не може бути дискусії у світі про те, що знімаються санкції.